греко-католицькому священнику Тарасу Бровді 33 роки, майже 10 із яких він служить у селах Діловому та Костилівці на Рахівщині. Під час карантину він почав знімати відео на християнську тематику і завантажувати їх на власний канал у Ютубі. Канал існує вже 10 місяців, а перше відео під назвою «Пасха скасовується» набрало 58 тисяч переглядів. Починав з 15 підписників. Це в основному всі мої діти, і родичі, і друзі найближчі. А потім вже, коли почали відео йти, то вже зараз, здається, є 5,5 тисяч підписників, і дуже швидко зростає кількість. В основному YouTube, але постійно поширюю в Фейсбуці, і трошечки час від часу, коли здогадаюся, то в Інстаграм. Але в Інстаграмі мені ще все тяжко, бо щось тут мені не йде. Найбільше у своєму блозі пан Тарас торкається теми стосунків, родини та виховання дітей. На цьому він добре знається, адже має кохану дружину, трьох дітей та кота. Пані Євгенія, дружина блогера-священника, пишається чоловіком і каже, радіє, що ця справа знайшла відголос у людей і має свою аудиторію. Я його дуже підтримую в цьому, дуже тішуся, що це треба. Бачимо, що тисяча людей кожного дня – це дуже багато. Знайти їх. Тому карантин показав, що люди сидять у гаджетах, так, і їм так найкраще. Просто нажав, послухав, взяв для себе. Духівник самостійно шукає локації для відео, знімає ролики та монтує їх. Маю з камеру стареньку. Ми собі ще купили з дружиною на першу річницю весілля. То на неї знімали. Потім до неї штатив маю файний, хороший, бо легенький, дуже легко його у гори брати, легко його брати хоч куди. Недавно мені дружина подарувала телефон новий, добра камера. Я все повністю тепер знімаю на телефон із штатива і знімаю мікрофончик маю до того. Пан Тарас знімає тематичні п'ятихвилинні ролики, що виходять 6 разів на тиждень. Півгодинні проповіді, бесіди публікує раз-двічі на тиждень. Окрім дружини, у священника є кілька людей, які дають різного роду поради стосовно роликів. Таких порадників пан Тарас називає лампочками. Ну, це в мене і відео колись було таке, коли ми штукатурили підвал, то я зрозумів, що майстер поставив собі декілька лампочок у підвалі. Власне, ви під різними кутами бачите, чи рівно, чи не рівно. І до мене дійшла ідея, що я так маю декілька лампочок. Хтось дивиться, не, чи одяг акуратно, хтось дивиться, чи кадри, чи композиція, хтось за світлом, хтось дивиться за звуком. І файно, бо ці всі люди мені підказують, і досить непогано виходить себе редагувати. Одна з основних – це моя дружина, а потім є отець Юрій в Ужгороді. Він дивиться за змістом, ні? Потім сестра моя рідна дивиться завжди за моїм одягом, дуже вміє дивитися. Та. Якщо я, Боже, в мене дві складки є на сорочці, або на чомусь вона їх побачить. Священнослужитель каже, ці відео є своєрідною розвагою та мотивацією для людей, аби бачити красу навколо нас кожного дня і помічати щастя у будь-якій дрібниці. Це почалося під час карантину, аби якось і підняти настрій, і подивитися на речі навколо нас під іншим кутом. І коли дивишся на так, то думаєш собі, слухай, ну ясно, що хтось помирає, комусь тяжко, хтось страждає, але разом з тим життя триває, ми рухаємося. І треба просто розкрити очі, побачити певні речі, і думаєш собі, ого, як непогано. Вже згодом на нашому телеканалі ви зможете побачити розгорнуте інтерв'ю із закарпатським священником-блогером, де дізнаєтеся, чи отримав Тарас Бровдій дозвіл на зйомку таких відео від єпископа, чому чоловік спершу не хотів бути духівником та з яких країн глядачів він уже має.